Рівно за годину у штаб-квартирі ООН розпочнеться Радбез із українського питання. Сьогодні, в день роковин війни, він особливий. Країни світу представляють глави дипломатичних відомств. Тому заяви і звинувачення на адресу Росії набувають особливої ваги. За подіями у штаб-квартирі ООН стежить наш спецкор Дмитро Анопченко. Він з нами наживо. Колего, вітаю. Тож, які очікування від цієї події і чим вона важлива? Ну, як сказав вітчизняний міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, це буде останній цвях. Ви розумієте продовження цього жарту, ви розумієте, до чого він. Ну, і ідея в тому, що вже дійсно менш ніж за годину відбудеться Радбез. Ми в кулуарах, буквально повз нас будуть проходити учасники. Десь за півгодини ми навіть сподіваємося почути перші коментарі ще до початку. Ну, і цього разу це дійсно перші особи. І держсекретар Блінкен, який з Вашингтона спеціально для цього засідання прилетів до Нью-Йорка, і глава європейської дипломатії Жозеф Борель, і міністр закордонних справ Німеччини, Франції, багатьох інших країн. Ну і великий перелік, величезний тих, хто приїхав спеціально, щоб підтримати Україну, хто виступатиме особисто. Я з'ясував перед початком, якими є пріоритети для України, і мені пояснили, що пріоритетів два. По-перше, це ще раз дуже чітко в цій залі публічно озвучити мирний план президента Зеленського, український мирний план. Пов'язано це з тим, що зараз багато версій, багато розмов, а що таке мир, що таке мир для України, як його досягти. Ну, ви знаєте позицію, яку дуже сильно, серйозно просуває Росія, яка каже, що ми готові до мирних переговорів, але без жодних умов. Ну, тобто мається на увазі, давайте зробимо так, щоб російські війська залишилися там, вони є зараз, давайте зупинимо український контрнаступ і почнемо діалог. Всі розуміють, що це варіант, на який не пристане ані Україна, ані Захід. Є інші варіанти, зараз Китай намагається виступити миротворцем, запропонувати власний план. Тобто сьогодні на Радбезі для України є дуже важливим ще раз озвучити українську формулу миру і наголосити, що це єдині умови, на які Україна буде згодна, і попросити щодо цього єдину позицію Заходу – підтримку інших держав. По-друге, за словами Дмитра Кулеби, ми говорили з ним, Генасамблея, яка відбувалася напередодні, це була більша можливість публічно звернутися до всього світу. І, зокрема, до тих країн, які відверто кажуть, що ми хочемо залишатися друзями і з Україною, і з Росією. Ну, і за цим, знаєте, таким красивим дипломатичним формулюванням прикривають свою бездіяльність. Ну, а Радбез – це абсолютно інша історія. Це така, знаєте, важка дипломатична артилерія. Ну, і другий пріоритет для України, як я почув, це максимально мобілізувати міжнародну підтримку. Ну, і для того, щоб весь світ зараз дивиться, країни світу просто зафіксували, ще раз озвучили свою позицію. Ну, і хочу сказати, що цей Радбез не має офіційного рішення, не матиме, на відміну від Генасамблеї, де вчора за українську резолюцію зібрали 141 голос, і тільки тому, що тут, на Радбезі, Росія все ж таки має право вето, тому учасники ось сюди на стейкаут не вийдуть всі разом. Але, в принципі, це рішення і не потрібно, воно і не планується, тому що зараз це не про це. Про реформи, які колись будуть, коли України, які задіяні безпосередньо в конфліктах, ну, ви розумієте, що мається на увазі, у першу чергу, Росія, може, заберуться право вето в момент, коли голосуватимуть питання, які пов'язані з військовими конфліктами, з війною. Але, знову ж таки, поки що це не про це, а якраз про те, що позиції країн бачитиме весь світ, про те, що це залишатиметься в історії, що в історії залишиться хто з ким, хто в чиєму таборі, ну і хто готовий підтримувати Україну і піти на підтримку тих умов для закінчення цієї війни, які Україна обстоює і на які згодна. Все це, власне, і побачимо. Менш ніж за годину. Тут, в Організації Об'єднаних Націй. Колеги, Київ. Дякую тобі, колего. Наш спецкор Дмитро Анопченко стежить за подіями у штаб-квартирі ООН. Там от-от має розпочатися Радбез із українського питання.